Не. А то ж оте, от свідків Єгови, все чисто залізо було в дворі в нас. Натягали. Там і сараї розбиті, все розбите. Натягло. Спасибо Путіну, це не день рождення. Мені кажу, подарив подарок. Ой, уже. Оце таке о. Світло не пропадає, нормально, світло так, є. Так, слава Богу, ну, поки ще наше нічого. Тоді так ми і робимо, дивіться, я десь ближче до вихідних, або Наташі позвоню вже. Просто поки що нічого не робіть.